Остапе, вітаю тебе. Насамперед, вітаю тебе з презентацією роману номер 2. Ділись враженнями, скільки людей прийшло на форум видавців тебе підтримати з твоєї презентації. О, я як навіть заходжу в цей конференц-зал, великий такий актовий зал, там величезний кінотеатр колись був, повний зал був. Знаєш, що тобі багато прийшло листів від шанувальників. Який був... А звідки ти знаєш, що мені це почитали? Листи мої, що? Знаю, є така інформація. А. Скажи, будь ласка, який лист був таким найнеочікуванішим? А вони всі якісь абсолютно неочікувані. Бо коли... Який тобі, наприклад, запам'ятався найбільше? Ну, не знаю. Наприклад, з Канади прийшов лист, ну там вони замовили. То ціла там історія, як вона там летить якимись там тими логістичними компаніями, що одна вона прочитала і сказала, що от вона от перегорнула останню сторінку, і вона от просто сіла і сиділа з таким запертим повітрям, вона не могла видихнути. І це абсолютно є дивовижно, бо ну це такі слова дуже дорого коштують. До слова, спілкуючись з Остапом, нам вдалося вивідати багато цікавої інформації, яка відверто шокувала. Ви тільки уявіть, з ким Дроздов їсть однієї тарілки. Тільки у зірковому калейдоскопі дивіться прямо зараз. Її звати Туці. Це хто? Це Кітя, якій 1 вересня виповнилося рівно 10 років. Ого, велика дата. Ми послідували, та я купив їй такий гусячий паштет. Вона страшно любить такі, от такі. Ну, я її так не балую, але в честь 10-річчя, то ну, торт ми не задували там свічки, але гусячий паштет вона з'їла. Ми послідували, я без цієї кітки, без цієї кіцьки, я абсолютно не мислю своє життя, і це є... Член родини, вона їсть, деколи я їй дозволяю навіть з моєї тарілки. Інші кажуть, Боже, ти що, вар'ят? Я настільки от закоханий в ту маленьку кітку, тому що вона ніколи не лукавить. Вона, якщо вона має бзік, вона тобі зразу це покаже. Це як бальзам на душу. Ну і вона от настільки щира, і це людям ще вчитися і вчитися.